чоловічі практичні черевики Norsland 12949 OV2G, створені спеціально для холодної погоди. Стильний дизайн представлений в приємному забарвленні, доповнений ретро-елементами, що додають силуету автентичності та виразності. Корпус виготовлений з натуральної, першокласної шкіри, щільно охоплює стопу, забезпечуючи анатомічно правильну посадку. Для зручності перевзування і впевненої фіксації взуття на нозі передбачена традиційна плоска шнурівка, встановлена по центру на нержавіючих металевих люберсах. Гумова підошва Vibram має унікальний різноспрямований протектор для неперевершеного щеплення з будь-якими типами поверхонь.